Доброго дня. Перед вами найпоширеніші плиткорізи, які поставляються офіційно на ринок України. Це Форте ТС-250 і його конкурент Одверк 921. Я так розумію, що вони випускаються на одному заводі, тому краще, чим коли купляєш, треба все познається в зрівнянні. Тому я їх спеціально поставив обидва, зібрав, щоб ви подивилися, що вони собі собою уявляють. У кожного є свої переваги, у кожного є свої недоліки. Почнемо з Форте. Форте оновився. Виробник трохи дослухався до думки користувачів і посилив каркас цієї ванни. Подивіться, бачите, у нього, виходить, з'явилися ось такі поперечні і такі подовжні елементи, які придали жорсткість інструменту. Щоб ви уявляли увагу, подивіться, яке воно було раніше. Можу вам показати на свого прокатного. Раніше ось такого плану було. Раніше вона жорстко стояла, вона не рухалась, була прорезинова. Її, в принципі, дуже легко було вимивати багнюку звідси. Але, звісно, жорсткість була менша. Тепер подивимося, що зараз сталося. Вони і зробили і краще, і одночасно, і гірше. Як на мене, рухи, отакі, які з'явилися у стола, вони зайві, як на мене. Стіл резиновий має жорстко кріпитися, як це в попередній було версії. Хоча жорсткість стала краще, і він вже не буде так вигинатися, як вигинався раніше. Це перша, яка і єдина зміна, яку я бачу. А, ні, ще друга зміна є. Ручка. Ручка стала, обновилася ще ручка, вона стала інакша. Трошки інакша, більш якісна. Мені попереднє подобалось, в принципі. Так, ось і все. Тепер по зрівнянню з одверком. Декларує виробник, хоча це все настільки условно, що потужність двигуна у Форте ТС-250 1200, одверк каже 1100. З таким же успіхом можна сказати і 800, і 700, і 1500, ніяких позначок на двигунах немає. Ось, наприклад, двигун Макалістера. Він такий самий, як і Форте, геометрично, такий самий, як і Одверк, але польський виробник, польський постачальник, декларує, що тут він має 800 Вт потужність. Тому всі ці потужності – це досить умовне значення. Головне, щоб він працював. Поїхав далі. Довжина пропилу Форте ТС-250 – 1 метр і 2 см. Стол досить довгий. У Одверк 921 довжина пропилу 900 мм. Диск, який тут застосовується у Форте 250, у Одверка 200 диск. Це, скажімо так, якщо ви ріжете тоненьку плитку, в принципі, перевага у Одверка. Якщо вам треба щось порізати, цеглу, то, звісно, перевага у Форте. Але, як на мене, це перевага Одверка нівелюється тим, що направляючу у Форте можна припустити на 200 диск, і вам буде Форте з 200 диском. І будете працювати довго і щасливо. Направляючий, механізм направляючий такий самий, такі самі 7 вертикальних підшипників, що там, що там. Слідуюче, рама. Рама, звісно, міцніша у Одверка. Він не міцніше стоїть. У нього, як ви бачите, ножки складаються. Дуже легко його і зручно транспортувати. Під себе підгортаються. І, як на мене, досить зручно. Хоча, як на мене, у нього є один великий недолік. Немає фіксації ножки
до торця. Тому треба досить щільно закручувати, щоб не дай Бог, вона не підгорнулася. Бачите, вона підгортається під себе і може впасти, якщо його штовхнути, якщо вона не буде ущільнена. Треба дороблювати цей механізм. У форти класична конструкція, вона менш міцна, але вона не підгортається. Бачите, тут є труба, в якому вставляється ніжка. Ніжки витягуються, складуються і транспортуються. Так, ще одна перевага форти – це боковий розширювач. Звісно, на таку довжину не тільки довжина оплитки велика, а ще і ширина. Тому, щоб її тримати рукою, придумали боковий розширювач. Деякі люди хочуть навіть мати два собі, бо одного не вистачає для зручності роботи, щоб подовжувати в обидві сторони. Ну, але в комплекті тільки один. Так, прорезинова стіл, тут прорезиновий, там алюмінієвий. Алюмінієвий складається з чотирьох частин, і вони, звісно, всі рухаються. Ну, як на мене, звісно, алюміній нержавіє, але зручніше і тримати плитку, щоб вона не їздила, зручніше, звісно, на резині. Але, звісно, також і вона теж, ця столешня, не має рухатись. Ну, є недоліки, є і переваги, але ціна цих плиткорізів приблизно однакова, якість приблизно однакова, і кожен вибирає, що йому потрібно. Я не можу сказати, який кращий, який гірший. Вони різні. Так, одверк якимось чином, це фантастика, але обладнали його диференційним захистом. Але цей захист, він не так довго служить, чесно кажучи. Він десь за півроку виходить з ладу. Його люди знімають і користуються без цього диференційного захисту. Крім того, у Форте ТС-250 йдуть в комплекті ось такі. Йдуть в комплекті коліщата, його можна переміщувати за допомогою, з одної сторони припідняв і переміщувати по приміщенню. Ну ось, в принципі, і все, що я мав сказати про ці плиткорізи. Всього найкращого.